Жорстка блокада на пунктах перетину кордону триває з 20 лютого. Кадри, які останніми днями транслюють медіа, прямо кажучи, шокують. Українське зерно, що вирощено під обстрілами, розсипане просто неба. Змучені водії, що не одну добу очікують можливості продовжити свій шлях. Утім, один кадр цілком може претендувати на номінацію розчарування року. Плакат із написом «Путін, розберися з Україною, з Брюсселем і нашим урядом». Те, що відбувається, змушує замислитися, а чи немає аграрний конфлікт яскравого політичного присмаку? Про це сьогодні говорив і президент України. Польських урядовців Володимир Зеленський покликав обговорити ситуацію прямо на кордоні. Рух вантажівок з України на польському кордоні вперше заблокували торік у жовтні. Учасники акції поставили свої фури просто на дорозі. Мета – зупинити ввезення української агропродукції на територію Польщі. З українського боку кордону тоді утворилася величезна черга. 12 суток стояли в черзі, 70 кілометрів черга. Час від часу деякі пункти пропуску страйкарі розблоковували. Згодом взагалі припинили акцію. Але два тижні тому розпочався новий, потужніший протест. Важка сільгосптехніка перекрила транспортний рух через три пункти пропуску. А вже 20 лютого були заблоковані всі прикордонні переїзди між Польщею та Україною. Ми маємо справу із торгівельною війною, яка завуальована такі достатньо специфічній формі протесту. Дуже велика небезпека, як на мене, це те, що в цій всій історії прослідковується виразний проросійський слід. На що то ви робите? Не наглядайте. На цих кадрах зерно, яке радикально налаштовані протестувальники висипали з українських вантажівок на асфальт. А це зерно висипане на залізничну колію. Польща, очевидно, могла би відповідним чином навести порядок та відновити законність на власному кордоні. Тому що, знову ж таки, мова йде в даному випадку про порушення великої кількості конвенцій. Але ж важко запідозрити в недружності поляків, які прийняли в себе близько 3 мільйонів біженців з України та підтримували нас від початку Великої війни. Експерти наголошують, не варто розглядати цей протест, як Польща відвернулася від України, бо це не вимоги фермерів, а суто політична акція. Якщо подивитися на лідерів акцій протесту, фермерів, то там переважна більшість – це прізвища, які там до аграрного середовища не мають відношення. Вони або є очільниками партії, або якимись певними політичними партійними функціонерами, але ніяким чином не товаровиробники. Ось лише одне з підтверджень. Серед учасників блокади – поляк Петр Панасюк. У себе в соцмережах він відкрито підтримує агресію РФ. За участь в інформаційно-пропагандистських спецопераціях Росії чоловік навіть потрапив до бази «Миротворець». А ось інше фото. Напис на плакаті з польської перекладається як «Путін, розберися із Україною, із Брюсселем, із нашим урядом». Щоправда, на цю провокацію поляки відреагували, відкрили кримінальні справи стосовно агресивно налаштованих протестувальників. Вчора польські колеги чітко підтвердили, що вони будуть робити все можливе для того, щоб не допустити більше таких інцидентів. МЗС Польщі відреагував на цей дикий випадок там з плакатом, де Путіна до чогось закликають. З боку польських аграріїв не може бути жодних претензій до України, переконаний колишній член уряду Польщі Петр Кульпа. Активна робота Росії проявляється також у тому, щоб усе невдоволення європейських селян направити проти України. За офіційними даними, Україна купує у Польщі на 7 мільярдів більше агропродукції, ніж Польща в Україні. До того ж, ані грама збіжжя, що протестувальники висипали на асфальт, не було призначено для польського ринку. Водночас від блокади для України самі лише збитки. Втрати українського бізнесу, виробників, переробників, імпортерів, логістичних компаній, десь в межах 1,5
мільярди євро. Зараз, якщо лютий місяць буде продовжуватись така блокада, то Україна втратить близько 8 мільярдів гривень за рахунок неоплачених митних зборів. І це теж суттєво, це тільки лише те, що не отримує держава у вигляді податків. Що ми не домовимося, буде вигравати завжди третя сторона. Ми знаємо, кому сьогодні найвигідніше сіяти розбрат всередині Європейського Союзу. Це країна-агресор Росія. Польські страйкарі, можливо, не помічають, але поки вони блокують на кордоні ввезення української агропродукції, на європейських ринках дедалі частіше виникає засилля товарів російського виробництва. За ці півроку втричі збільшилась присутність російського продовольства. І воно активно завозиться. Європейський Союз має ухвалити рішення. Поляки та українці не в змозі з цією проблемою впоратися самі. А рішення очевидне. Україна постачала до війни 8%, а зараз близько 6% зерна на ринок ЄС. Тоді як Росія 14,5%. Вдумайтеся, якщо ввести ембарго, прибрати російське зерно з європейського ринку, цього вистачить, щоб вхід українського зерна на євроринок був безконфліктним. Напередодні Володимир Зеленський записав відеозвернення до поляків, закликав прем'єр-міністра і президента Польщі зустрітися на кордоні та якнайшвидше подолати кризу. Усі бачать, що в ситуації досі значно більше політики, ніж економіки. Оця блокада на кордоні, на жаль, додає загроз і для постачання зброї нашим хлопцям на фронт. Україна не може змиритися з тим, що відбувається на кордоні між нашими державами. І тим більше із тим, що там почали з'являтись відверті пропутінські гасла. Президент Польщі Анджей Дуда вже підтримав ідею Володимира Зеленського про зустріч українського та польського урядів за участю представників Єврокомісії. Євген Онопрієнко, Роман Барашев, Валентин Біліч. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Тож, коли може відбутися зустріч? Прем'єр-міністр Польщі запрошення президента України відхилив. Як пишуть польські ЗМІ, на думку Дональда Туска, такі перемовини матимуть радше символічне значення, тоді як повноцінна зустріч на рівні урядів двох країн відбудеться 28 березня у Варшаві. Натомість Туск додав, що вже протягом кількох годин прикордонні переходи, автомобільні дороги і залізниці на кордоні з Україною будуть внесені у перелік об'єктів критично важливої інфраструктури. По суті, це означатиме, що військова та гуманітарна допомога Україні буде надходити без затримок.